Всім привіт. Сьогодні відійдемо трохи від тракторної теми. Коротше, за цю зиму і весну дуже багато було розіграшів іменно мангалів в Ютубі. От і кожен раз думаю, ну вже цього разу точно виграю. Ну не доля, не судьба. Значить, якщо гора не йде к Магомеду, Магомед йде к горе. Тиханули і вирішили зробити самі мангала. Ось такий мангал у нас вийшов. Тільки залишилося покрасити. І купляєш м'ясце і вперед. Далі прилагається подивитись, як ми його творили, чудили. Всім пока, коментуйте. Стає весна, вирішили зробити саморобного мангала. Такого балона. Походу покажу. Да, сам з собою. Я думав, що телефон якийсь такий змоє. Робіть ставки, бабахне чи ні? Та ні, я не б'ю. Давай. Робіть ставки. Ага, світла немає. Та не може. Ото злітає, сука, так п'є. Робіть ставки, бахне чи ні? Продолжение следует. Менше, аби чуть дірка була. Не, але одну, другу, третю, четверту. Да. Ще й в розв'язку. Робимо воздухани. Все! Будем робити жолобки для шампурів. 10 шампурів, аби м'ясо таке хватило.
так, Юра, глибина яка має бути? Сантиметр? Пів. А? Пів. Пів сантиметра? Да. Все, понял. Трикутничок пів сантиметра на ногу. Да, я... Пів сантиметра? Пів сантиметра. Результат.